Орнамент, натхненний морозом на вікнах, пасує й сорочкам, і автентичним, і новим ляним полотнам, на які переносять оригінальні візерунки. Моя сорочка Чернігівського регіону, вона повністю виконана білими нитками, білому по білому, з льняного полотна. І весь її орнамент є геометричним. І коли вечорами майстрині займались вишивкою, то вони надихнулись цим елементом і створили таку вишивку білому по білому, яка характерна саме для Полісся, там, де було найхолодніше в Україні. А великі орнаменти притаманні житомирським вишиванкам. Такі символи червоного кольору були популярні на загалом Поліссі. І такі великі орнаменти, тому що, наприклад, на Гуцульщині або на Галичині набагато дрібніші. Студенти Ужгородського осередку Української академії лідерства про вишиванки можуть розповідати багато. Адже влаштували в Закарпатському музеї народної архітектури та побуту показ українського національного одягу. Полтавська область, Галицький район, початок 20-го століття. Техніка вишиття – хрестик. Були кінці 19-го, початок 20-го століття, Полісся, Чернігівщина. Техніка вишиття – хлеб. Вишиванка відтворена зі старовинної сорочки Вінниччини. Полтавська область. Галицький район. Село Старашівка. Полтавщина. Початок 20-го століття. Сорочка жіноча. Житомирська область. Це дуже важливо, бо ще десятиліття тому люди не так масово носили вишиванки, і це зовсім не було, можна сказати, модно. Люди не розуміли цінності, навіть трошки цуралися. І насправді мені здається, що проєкти такого типу, вони відновлюють цю моду і говорять саме про символи вишиванок. От зараз ми представляємо вишиванки з різних регіонів, і це важливо показати унікальність і цінність кожного і наголосити на тому, що ми різні, проте в цьому наша сила. Захід приурочили до Дня вишиванки. Цей день варто відзначати і більше дізнаватися про особливості своєї культури, каже ініціаторка проєкту Єлизавета. Ми досить довго хотіли втілити якийсь проект, щоб зацікавити людей, щоб вони більш цікавились темою національного українського одягу, як його розрізняти, які є регіони в сорочках, бо насправді у вишитих сорочках дуже багато закладено історії. У мене ось, наприклад, це покутська сорочка. В нас на форумі сьогодні дефіле з дівчатами з сорочок з 8 регіонів. Наш проект націлений на людей, яким щиро цікаво дізнаватися нову інформацію про національну ідентичність. Також ми вибрали досить символічну дату – 16 травня, це цього року День вишиванки. Захід підтримав Департамент науки та освіти молоді та спорту Закарпатської ОВА. Молодь порушила важливу тему – збереження національного одягу. Нинішній час змушує нас до глибоких переосмислень, каже директор департаменту Мар'яна Марусинець. Ми повинні знати і цінувати вишиванку, одягати як символ, як релікію, яку історично плекали наші батьки, наші прабабусі, прадідусі, які вишивали з любов'ю, з таким великим натхненням, з таким пієтетом, якого не вистачає сьогодні нам. І вишиванка – це символ не тільки в одягу, а символ українця кожного і символ України. Ще одна частина форуму – лекція автора багатьох науково-популярних праць про народну вишивку – Романа Пилипа. Ішлося про локальні особливості традиційної народної одягової вишивки, про різні аспекти творчості, про відмінності у вишивці різних районів Закарпаття, зрештою, про значення українського національного одягу для нашої культури. Із вишиванкою пов'язано багато приказок та легенд, каже Роман Пилип. Наприклад, одна з них, як рубець до рубця і сорочка уся, що свідчить про те, що сорочка спочатку вишивається, а потім кроїться. Щонеділя то й сорочка біла, в сорочці родився, тобто щасливий. Таким чином хотів проказати, що ця традиція глибоко закорінена в нашій традиційній культурі. Ну і ми не могли не розпитати пана Романа про характерні особливості закарпатської вишивки. Наша закарпатська вишивка, вона розвивалася, і вона не є сталою, тому так тяжко однозначно сказати, але для закарпатської вишивки притаманна
червоно-синя колірна гама, геометрична її основа, яка в середині ХХ століття замінюється в деяких районах рослинною. І в тим, що люди вкладали всю свою наснагу, сили, талант, любов, і вона сповнена краси, бо наші пращури вірили, що вишивка вона робиться на покращення щастя і долі людини. Заходи, спрямовані на підтримку і популяризацію рідної культури, студенти Української академії лідерства продовжуватимуть.